Так, все, включаю запис. У нас поїхало записувати все і демонстрацію екрану. Значить, дівчатки, мальчики, я ще не виклав це поки на сайті, але дороблю викладу. І так, сьогодні розпочинаємо розділ 9, лінійні оператори, і починаємо з лінійних відображень. Значить, воно зараз у мене оцей файл, він трошки відрізняється від того, який висить на сайті. Ну, я от завершу, повішу, повідомлю вас про це. І так, значить, пункт 9.1, лінійні відображення. Що у нас є? У нас є два векторних простори L та M над деяким полем P. І відображення фі векторного простору L в M називається лінійним, якщо виконуються дві умови. Перша ця умова називається адитивність, а друга умова називається однорідність. Ну, звичайні стандартні умови лінійності. Значить, тут одразу ж скажемо, що ядром лінійного відображення фі називається множина всіх х-ів, які відображаються в нульовий вектор у другому просторі, а образом множина всіх тих векторів, в які відображаються усіх тих векторів з другого простору, в які відображаються вектори з першого простору. Значить, за означенням лінійного відображення, з означення впливає, що образ нуля завжди нуль. Оце, наприклад, легко впливає з другого, да? А ще фі від нуля можна розглянути як нуль помножити на щось, і це дорівнює нуль помножити на оце фі від чогось. А нуль помножити на щось дорівнює нулю. Значить, фі від нуля дорівнює нулю. І таким же самим чином випливає друга властивість, що фі від протилежного вектора дорівнює протилежному. Образ протилежного вектора дорівнює протилежному до образу. Так, з означення є питання чи немає? Ну, частковий випадок лінійних відображень ми розглядали, це лінійні функції. Частковий випадок лінійних відображень – це лінійні функції, коли у нас замість векторного простору M іде просто поле P, яке також можна розглядати як векторний простір саме над собою. Так, тут питання є за означенням? Ні. Значення. Що-що? Все нормально? Нема. Да? Добре. Продовжимо. Значить, для нас важливу роль для розуміння з практики, от цієї теореми у вас зараз немає в цьому на сайті, але от я її написав. Значить, теорема 128. Про те, як можна задавати лінійний оператор. І так, нехай у нас є система векторів є, тобто складається з векторів Е1 і так далі, Ен з простору L, і є система векторів C, C1, Cn з простору M. Значить, якщо система векторів Е утворює базис векторного простору L, то існує і до того ж єдине лінійне відображення фі простору L в M таке, що кожен вектор з першої системи відображає відповідний вектор з другої системи. Тобто фі від Е1 дорівнює С першому, фі від Е2 дорівнює С другому і так далі, фі від Ент дорівнює Cn. Доведення. Сам факт існування цього відображення. Значить, ми беремо систему векторів Е, і оскільки вона у нас береться з базису, то ми можемо для будь-який вектор Х можна подати у вигляді якому. Там можна подати у вигляді системи векторів помножити на координатний стовпчик цього вектора в цій системі векторів. Пригадуєте? Показувати чи... Давайте вам добре зараз подивимось. От коли у нас були системи векторів, от дивіться, система векторів у нас була ось ця формула 4.1. Коли у нас вектор B подається як A, це система векторів і координатний стовпчик в цій системі векторів. І координатний стовпчик в цій системі векторів. Значить, таким же самим чином ми можемо задати і ось тут.
Таким же самим чином і вектор x виражається як є помножити на координатний стовпчик вектора x в базисі є. І тоді φ від x покладемо, замінимо систему векторів є на систему векторів c. Тобто це означає, що образ вектора x буде мати в системі векторів c такі ж самі координати, як і вектор x в базисі є. Значить, тоді з огляду на наслідок 5, його також у вас ще не було, але я його дописав, це коли ми говоримо про координати вектора в базисі, мають місце ось такі співвідношення. Тобто координатний стовпчик суми двох векторів дорівнює сумі координатних стовпчиків, і якщо координатний стовпчик вектора x помножений на лямбда, дорівнює лямбда помножений на координатний стовпчик. Значить, ось звідси випливає, що це відображення φ, внаслідку 5 випливає, що відображення φ є лінійним і виконуються оці умови. Тобто таке відображення у нас існує. Тепер далі, єдиність. Єдиність, ми припускаємо, що існує якесь ще лінійне відображення, яке задовольняє ці умови, що кожен вектор ітий переводить вектор цеїтий. Тоді беремо довільний вектор х і показуємо, що ψ від х дорівнює φ від х. Тобто для будь-якого вектора х їхні образи однакові, а отже ці вектори є також, точніше, отже ці відображення є рівними. Так, з приводу теореми 128, зрозуміло чи ні? Ну, нам найголовніше зараз це фактаж. А саме, що яка б у вас не був би базис, у вас існує лише один єдиний лінійний оператор, який відображає цей базис в будь-яку систему з векторів, що містить таку ж саму кількість векторів, що і в базисі. Так, є питання з цього приводу? Бо там на практиці ця задача буде. Добре, нічого не говорите, значить вважаю, що немає. Поїхали далі. 129, теорема 129. Наше ядро лінійного відображення і образ лінійного відображення є під просторами відповідно першого простору і другого простору лінійного відображення. Теорема доводиться за критерієм. Значить, ну ми багато вже доводили теорем за критерієм, я тут не розписував. Значить, розмірність образу лінійного відображення φ називається рангом цього лінійного відображення і позначається через rφ, а розмірність ядра називається дефектом і позначається dφ. Значить, і має місце теорема 130. Значить, якщо φ – деяке лінійне відображення, тоді розмірність першого простору, на якому задано відображення, дорівнює сумі рангу і дефекту. Значить, і тут йде доведення. Значить, доведення, давайте так, будемо розбирати доведення. Є потреба розбирати, чи потім подивитися самостійно? Краще розберіть, напевно. Ну, давайте тоді розбирати. Значить, є один, значить, є один ЯК, деякий базис ядра. Беремо так, простору L і доповнюємо його векторами ЄК плюс 1, ЄН до базису усього простору L. Значить, тоді, який би вектор х ми не взяли, він виражається через цей базис, а його образ, відповідно, буде дорівнювати φ від х, як х1 φ від є1 плюс і так далі, xn φ від є1. Значить, а тому образ у вас, у нас і φ породжується чим? Φ від є1 і так далі, φ від є1. Але перші k векторів дорівнюють у нас образи перших k векторів, дорівнюють нулю, тому що є один і так далі, яка вони належать до ядра. А отже, їхні образи дорівнюють нулю. Значить, це означає, що ці вектори можна відкинути. Да? Значить, і образ тоді породжується векторами φ від ЄК плюс 1 і φ від ЄН. Тепер ми маємо показати, що ранг що ці вектори φ від ЄК плюс 1 і так далі, φ від ЄН, що вони будуть лінійно незалежними. Тобто образ породжується цими векторами, для того, щоб показати, що розмірність цього простору МФ дорівнює
от n-k, тобто кількості цих векторів в цій системі образів, ми маємо показати, що вони будуть лінійно незалежними. Значить, що робимо? Складаємо лінійну комбінацію. Складаємо лінійну комбінацію. І оскільки у нас відображення фі лінійне, ми можемо оці всі коефіцієнти загнати під знак фі, да? Тобто от, розписати таким чином. Тоді що у вас виходить? Вектор лямбда k плюс перше, k плюс перше, плюс і так далі, плюс лямбда n, він належить куди? До ядра лінійного відображення фі. Чому? Тому що воно відображається в нуль. А це означає, що воно виражається через базис ядра. Тобто лямбда k плюс перше є k плюс перше, плюс і так далі, плюс лямбда n, дорівнює, виражається якимось чином через базис ядра. Лямбда 1 є 1, плюс і так далі, плюс лямбда k є k. А тепер що це означає? Ми можемо все перенести в один бік і отримуємо лінійну комбінацію векторів базису векторного простору L. Так? А коли лінійна комбінація векторів базису векторного простору L дорівнює нулю? Коли всі коефіцієнти рівні нулю, тому що це базис. А звідси випливає, що усі коефіцієнти, ось лямбда k плюс перше і так далі, лямбда n рівні нулю. А це означає, що ось ця система векторів фі від k плюс перше і так далі, фі від n утворюють базис простору. А значить їхня розмірність образу дорівнює n мінус k. А те, що розмірність ядра дорівнює k, ми це вже ми так припускали. Отже, твердження виконується. Є питання по теоремі 130? Ні, немає. Добре. Тоді поїхали далі. Значить, нехай у нас базис є 1 і так далі, n – це базис простору L, а F1, Fm – це базис другого простору M. Значить, тоді, що таке матриця лінійного відображення фі в базисах є 1, ну, в базисах є і F? Це матриця переходу від системи векторів F1, Fm від бази, ну, це матриця переходу від базису другого простору до образів базису першого простору. Ось так. Від базису другого простору до системи векторів образів базису першого простору. Ну, там от будемо зараз дивитися, ось тут, бачите, от так само, ну, це для лінійних операторів. Значить, там подивимось, ну, поки запам'ятаєте матрицю переходу, ви всі вже маєте, насправді, зрозуміти, опрацювати, тому так, рухаємось далі. Значить, ранг оцієї матриці це якраз буде рангом лінійного відображення фі. І має місце формула. Значить, якщо нам треба знайти образ вектора х при дії лінійного відображення фі в базисі f, то це ми маємо матрицю А оцього лінійного відображення помножити на координатний стовпчик вектора х в базисі і. Оце основна формула. Тепер далі. Якщо у нас є інші базиси, наприклад, А1 і так далі, АН – це базис в першому просторі, Б1, БМ – це базис у другому просторі, є матриці переходу від базисів в першому просторі і в другому просторі, то матриця Б лінійного відображення від простору, точніше, у нас була матриця в базисах Е і Ф, а тепер у нас матриця Б лінійного відображення в базисах А і Б. Ось, в принципі, її можна запам'ятати так само, це легко, ну, по індексах побачити і зрозуміти, але насправді ми з цим будемо зустрічатися доволі рідко. Тепер далі. На множині всіх лінійних відображень простору L в просторі M можна
природнім чином вести операції додавання та множення на скаляр і перетворити множину хом, ну, від слова гомоморфізми. Ну, от, пам'ятаєте слово таке, гомоморфізми LVM. Аж перетворити множину хом LVM на векторний простір над полем P. Значить, також можна визначити композицію лінійних відображень. Тобто, якщо у нас є лінійне відображення φ простору L в простір M, лінійне відображення ψ простору M в простір N. Тут просять ще раз сказати, що таке матриця А. Матриця А. Матриця А. Зараз. Це матриця переходу. Ну, якщо буквально пару хвилин почекати, я тоді зараз її випишу більш в явному вигляді. Зараз хвилинку. Так, що у нас тут за формулою? Зараз хвилинку. Я її вам випишу зараз в явному вигляді. Так. Тут поставимо зірочку. Зараз хвилинку, я зараз швиденько вам випишу її в явному вигляді. Так, там у нас був базис F1, зараз хвилинку, F1, FM, F1. Так, воно зараз, дивіться, змінилося. Щас, секундочку. Почайте, воно трошки зараз. О, змінилося? Подивіться. Так. Оце у вас є матриця А, оцього лінійного відображення φ. Тобто, дивіться, ви берете образи векторів базису з першого простору φ від Е1 і так далі, φ від Е(n), і виражаєте їх через базис другого простору. І записуйте їх у стовпчик, так як і звичайно. Питання залишилось чи зрозуміло тут? Дівчатки, мальчики, можна продовжити? Думаю, що зрозуміло. Так. Сказали, що ясно. Тобто це воно і є. Ви просто... Ну ж таки, вся справа в тому, що те, про що я вам казав ще в першому семестрі, ви маєте чітко розібратися з матрицею переходу. Що таке матриця переходу від однієї системи до іншої? Тому що
Я вам тоді казав, воно це поняття постійно у нас експлуатується. Ми його постійно експлуатуємо, ось, зокрема, в цій темі лінійні відображення і далі. Значить, і отже ж, відповідно, у вас будуть тут такі ж самі, значить, переходи. Ось, якщо у вас А – це матриця лінійного відображення в базисах Е і F, то Б буде матрицею лінійного відображення в базисах А і Б. Так, значить, тепер про композицію. Значить, якщо у нас φ відображає L в N, ψ відображає M в N, то ψ після φ відображає L в N, тобто наскрізне, так? Значить, воно також є лінійним, і це випливає, зокрема, з того твердження, про яке ми казали. Пам'ятаєте, у нас на практиці було, що композиція лінійних відображень є лінійним відображенням. І у вас має місце, ну, насправді, оці формули про матриці. Значить, якщо у вас φ, ψ деякі матриці в базисах, лямбда деяке елемент з поля, то матриця лінійного відображення лямбда фі це дорівнює лямбда помножити на матрицю лінійного відображення фі. Матриця суми лінійних відображень фі, псі, мається на увазі, що це відображення одного і того ж простору в той же самий інший простір. Значить, матриця фі плюс псі дорівнює матриці фі плюс матриці псі і матриця добутку псі після фі дорівнює матриці псі помножити на матрицю фі. Значить, питання з цього приводу є якісь? Дівчатки, мальчики, є питання? Задавайте. Немає. Добре. Тепер переходимо до матриці, до лінійних операторів. Значить, лінійне відображення фі називається лінійним оператором, якщо воно простір відображає само в себе. Тобто, якщо другий простір збігається з першим, тоді оце ми говоримо про лінійний оператор. Тобто, це не якесь лінійне відображення, а саме лінійний оператор. Значить, так само можна визначити матрицю лінійного оператору в базисі Є. Це є матриця переходу від системи векторів Є1, Єн до базису φ від, точніше, до системи векторів φ від Є1, Єн. Треба передруковувати цю матрицю, але зрозуміло, тут просто зміниться ЄФ1, ФМ, зміниться на Є1, Єм. Треба передруковувати, чи можна продовжувати? Ну, тобто все те ж саме, тільки... Продовжуйте. Добре. Значить, отже, матриця А – це матриця переходу. Так, значить, оскільки у нас базис 1, то ваша формула, ось ця формула, вона перетворюється, перехід до нової основи перетворюється ось таким чином. Тобто А – це матриця лінійного оператора в базисі Є, вам треба перейти до базису Б. Значить, Т від А до Є на А в базисі Є на Т від Є до А. От ця формула запам'ятовується легко і просто, її пам'ятаю навіть я. Так, і тепер найголовніше, давайте про що ми сьогодні, якщо встигнемо, це буде дуже добре. Приклади лінійних операторів. Приклади лінійних операторів, які картинки ви собі маєте розуміти. Так, перший лінійний оператор – це так званий нульовий лінійний оператор. Він будь-який вектор x відображає вектор 0. Наш приклад лінійного оператора. Далі. Другий – це так званий одиничний лінійний оператор або тотожний лінійний оператор, який будь-який вектор x відображає сам себе. Третій лінійний оператор – це оператор гомотетії або подібності. Значить, ми його називаємо просто лямбда, де лямбда – якийсь елемент з поля, да? І лямбда від х – це просто ми вектор х множимо на лямбда, як звичайний вектор помножити на лямбда. Вочевидь, що нульовий оператор і тотожний оператор є частковими випадками оператора тотожності.
Це зрозуміло чи ні? Так. Тобто, коли лямбда беремо рівне нулю, ми отримаємо нульовий оператор, коли лямбда беремо рівне одиниці, ми отримуємо тотожній оператор. Тепер давайте ще одразу будемо говорити про ядро і образи лінійних операторів. Значить, для нульового лінійного оператора що слугує ядром? Ядром слугує, значить, всі поняття, які ми говорили про лінійні відображення, тобто ядро і образ, вони так само зберігаються. Дефект і ранг так само зберігаються. Значить, ядром нульового лінійного оператора, очевидно, буде слугувати весь векторний простір L. Чому? Тому що всі вектори з простору L відображаються в нуль. Значить, ядром слугує весь векторний простір L. Образом нульового лінійного оператора є лише нульовий підпростір, тому що лише нульовий вектор має прообраз приділі нульового лінійного оператора. Є питання з цього прикладу, от в першому. Ну і так само твердження виконується, що розмірність простору L – це є розмірність ядра плюс розмірність образу, оскільки ядро складається з усього векторного простору, а образ тільки з нульового. Да? Значить, там n плюс 0 дорівнює n. Друге, одиничний лінійний оператор, да? Значить, у нього якраз навпаки міняється. Значить, ядро складається лише з нульового вектора. Да? Чому? Тому що лише нульовий вектор переходить нульовий при цьому тотожньому відображенні. А образ складається з усього векторного простору. Образ складається з усього векторного простору. Значить, і так само твердження має місце. Так само твердження має місце, що ранг плюс дефект дорівнює розмірності всього простору. Значить, ну і насправді от для випадку оператора подібності, тут однозначно сказати не можна, тому що все залежить від лямбда. Якщо лямбда дорівнює нулю, то тоді ядро складається з усього векторного простору і образ складається з нуля. Якщо лямбда відмінна від нуля, то тоді ядро складається з нульового простору, а образ з усього векторного простору. По цих перших трьох операторах є питання? Немає. Немає, добре. Поїхали тоді далі. Четвертий приклад – оператор повороту. Ну, я брав оператор повороту на площині. Значить, собі для зручності можете намалювати вектори Е1, Е2, які є, або навіть давайте я можу зараз швидше за все, ми можемо, от дивіться, значить, малюємо ось ваш, погано намалював, ну вже як буде. Значить, оце ваш вектор Е1, так, оце ваш вектор Е2, так. Тепер ви повертаєте на кут фі. Так, зараз давайте. Значить, тепер ви повертаєте на кут фі. Ось у вас стає фі від Е1, ось ваше фі від Е1, так. Оцей кут фі, так? І ось у вас, зараз постараюсь намалювати гарно, красиво, значить, і ось у вас фі від Е2. І ось у вас оце ж саме кут фі, да? Ось оцей кут фі. І ось цей кут фі. Так, ну що, видно нормально? Так, все видно. Так. Так от дивіться, тепер координати координати вектора фі від Е1 в цьому базисі будуть які? Проекція на Е1 це буде косінус фі.
Так, ось у мене косинус фі. А проекція на Е2 буде, очевидь, синус фі. Ось синус фі. Тепер для вектора фі від Е2. Фі від Е2. Проекція на вісь іксів, це буде, дивіться, в протилежному напрямку це буде мінус синус фі, так? І на вісі ігреків це буде косинус фі. Побачили? Ось ваша матриця. Ось. Тобто тут на цей лінійний оператор повороту краще за все дивитися через його матрицю. Ну, ось цей малюнок, я, можливо, його після добавлю, але вже буде, мабуть, не сьогодні точно. Так от, дивіться, що ми тут маємо. Оператор повороту, він у нас буде, його ядро складається з чого? Ядро складається лише з нульового вектора, да? Тому що лише нульовий вектор залишається на місці. Зрозуміло, да? Значить, а образ – це буде весь векторний простір, да? Тобто в нашому випадку вся площина. Так, є питання з цього приводу? Немає. Немає, добре. Тепер далі рухаємось. Приклад п'ятий, він же шостий. Значить, нехай векторний простір у нас є прямою сумою підпросторів U і V. Це означає, що будь-який вектор X можна подати у вигляді U плюс V. Будь-який векторний простір можна подати у вигляді U плюс V. Вектор, будь-який вектор X. І тоді у нас є два лінійних оператора. Оператор фі – це оператор проєктування. Оператор фі – оператор проєктування на підпростір У паралельно підпростору В. Ну да. Оператор фі – оператор проєктування на підпростір У паралельно підпростору В. Там у вас практичних це є. Так, малюнок це можна витерти вже, оцей малюночок? Думаю, що так. Все, я тоді прибираю. Значить, тобто він визначається яким чином? Фі від х просто дорівнює першій компоненті. І оператор псі, оператор відбиття від підпростору У паралельно підпростору В. Значить, це буде У мінус В. Тобто цей знак плюс заміняється на знак мінус. Ну, давайте, можливо, зараз ще зробимо, зараз у нас залишається 3 хвилини, ну, тут, так, чекайте, не можу, а, от, все. Зараз я ще спробую намалювати. Значить, дивіться, ось у нас є площина, ось наша площина, оце пряма, оце підпростір У. І оця пряма – це наш підпростір В. Тобто ваша площина L можна зобразити у вигляді підпростору У цієї прямої і прямої суми підпростору В. Це зрозуміло, да? Тому що будь-який вектор з площини можна подати як суму цього вектора звідси, вектора звідси. Тепер беремо довільний вектор X. Ось ми беремо довільний вектор X. Ось ми беремо довільний вектор X. Так от, дивіться, як він, чому він дорівнює? Він дорівнює ось, його можна розкласти в суму проекції, ось ваш вектор V, так? Ось ваш вектор V, а ось паралельно, ось ваш вектор U. Так? Тобто вектор X можна подати у вигляді суми U плюс V. Це зрозуміло? Дивіться уважно. Тоді проекція вектора X на підпростір U, тобто це оператор фі від X, це буде оцей вектор U, тобто ваш вектор U, це буде ваше фі від X.
Тобто ось вектор X спроектували на підпростір U паралельно до підпростору V. Якщо підпростір V буде інший, то у вас і проекція буде іншою. І тепер симетричне відображення. Да? Дзеркальне відображення відносно V паралельно відносно U паралельно V. Да? Значить, малюємо вектор мінус V. Ось вектор мінус V. Ось, ай. Значить, ось ваш вектор мінус V, так? А ось тепер беремо суму вектора U і мінус V. І оце ви отримали, ось цей вектор, це буде ваше псі від X. Побачили? Ось цей вектор, це буде псі від X. Дивіться уважно, ось він. Дивіться, є питання чи немає? Задавайте. Ні. Оце те важливо, що ви маєте зрозуміти. Значить, у нас залишається менше хвилини. Значить, якщо виб'є, то вже завтра продовжимо 11 годин. Значить, тепер лінійний оператор називається невираженим, якщо його ранг дорівнює рангу простору. Тобто ранг невираженого лінійного оператора дорівнює рангу матриця буде невиражена цього лінійного оператора. А що, очевидно, лінійний оператор є невираженим тоді, лише тоді, коли його матриця в деякому базисі є невираженою. Ну, ще, значить, тут оце дочитаєте, значить, ну, завтра, якщо, то продовжимо. Добре, тоді, давайте, мабуть, на